Несприятлива погода та злива не зашкодили, і в Кам'янському запрацював новий світлофорний об'єкт. Його встановили на одному з найнебезпечніших місць – перехресті проспектів Тараса Шевченка та Ножкіна. Роботи з налагодження системи регулювання руху тривали понад місяць. Ісходя із пожеланий наших жителів міста, ісходя із статистики, яку предоставляють там органи поліції, на цьому перекрестку з частотою 2-3 рази в тиждень відбувається ДТП. Предвісникам запуску світлофору була дуже тяжка робота. Чому? Тому що необхідно було согласувати рухання трамвая з рухом інших транспортних средств і пішоходів. Це був найбільш складний момент во всьому цьому проєкті. Небезпека раніше чатувала й на трамваї, що рухалися уверх по маршруту вулиця Москворецька, готель «Зоря». Адже не завжди зеленого світла вистачало для проїзду перехрестя. З сучасними світлофорами час безпечного руху електротранспорту по колі подовжиться щонайменше на 40 секунд. Основна проблема от в цій точці от у мене за спиною, щоб трамвай не зупинявся тут. В ожидании, потому что ему при полной загрузке и при скользкой в осенне-зимней периоде рельсе проблема тронуться. Вот. Поэтому он, если уже начал движение там снизу на зеленый свет, ему должно хватить этого зеленого света. Для того, чтобы при всяких ситуациях не получилось, что он не успел, ему не хватило, на середине подъема специальный срабатывает датчик, который добавляет ему зеленый свет. Кам'янчани радіють новому світлофору. Кажуть, раніше перетинали цю вулицю з острахом. Тепер сподіваються, що рух як для водіїв, так і для пішоходів стане комфортнішим і зручним. Придали як кузнечки через дорогу, і тут все. Водителі зараз не дуже зупиняються на дорожку, маю в виду, на перехідну. Тому біжиш, коли пусто, свободна дорога. Дуже опасно було, тобто дуже опасно. Трамвайне полотно, машини, як правило, не соблюдали дорожні, тому що всі торопляться, особливо час пік, тому зараз це здорово, супер. 14 транспортних і 12 пішохідних світлофорів та голосовий супровід для людей з обмеженими можливостями. Так виглядає новий комплекс, що регулює рух на перехресті. Світлофорний об'єкт побудували коштом міського бюджету. Загалом на нього витратили понад 4 мільйона гривень. Всего за последние годы мы установили 5 таких светофорных объектов на самых оживленных перекрестках нашего города. И мы продолжим эту работу. Мы будем заниматься также проектированием и устанавливать светофоры на других перекрестках, которые уже не такие загруженные, как этот перекресток, но там, где также есть необходимость в регулировании светофорными объектами. А ще на перетині проспектів Аношкіна і Тараса Шевченка планують розширити і збільшити кількість дорожніх смуг для руху автомобілів. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».